підвал розбитий. А будинок? Ну, будинок теж вверх, ну, жити можна. А ще хтось в селі є? Може, сусіди? Ще ну, так? Чоловік 15, мабуть. Ну, нормально. Я думаю, що повинні всі вертатися і буде мир. Ми вже ждемо кінця війни, скільки ж можна. Я тут скільки горя зазнала, що я вже нікуди не хочу йти. Мені пройшли рік так дав, що не хочу нікуди.